Гурток з бойового гопака для дітей створили 3 роки тому на базі середньої загальноосвітньої школи номер 7, каже заступник голови Хмельницької федерації бойового гопака тренер Олег Еделевич. Додає, заняття проводять у 3 вікових групах, починаючи з 5 років. Приходять люди, цікавляться, і старші, і сім'ями так само приходять, займаються. От. Тобто бойовий гопак вже є, скажімо так, частинкою масової культури, можна сказати. Бойовий гопак має 7 рівнів майстерності. Перший – це жовтяк, далі йде сокіл, далі йде джура, далі йде яструб, козак, характерник і волх. Цього року прийшов на заняття бойового гопака 6-річний Владислав Шаткевич. Каже, на тренуванні подобається виконувати різні вправи. Називається тузин, жиган, мокрик, дуган. А ми тільки ці ще мам пшила, а другі я ще не знаю. Мене сюди привів брат, ще старшу групу привів. Ну, просто я дуже круто боюся. Його старший 11-річний брат Тарас Шаткевич займається бойовим гопаком 3-й рік. До цього ходив на кікбоксинг. Каже, тренер постійно підтримує, допомагає володіти різними рухами. На тренуванні виконував вправу з булавою вагою 5 кілограмів. Взагалі не тяжко. Мені кажеться, що це проста дубінка. Це колишня зброя, коли дуже багато стояло, то вони з дерева її робили і відлякували ворогів. Тут можна ходити в походи, в Карпати, можна їхати в Одесу на море десь на 2 тижні. Можна їхати на 3 дні в Карпати, там ночувати в палатках. Багато учнів бойового гопака беруть участь у змаганнях місцевого, обласного та всеукраїнського рівня. Виборують призові місця, їздять з показовими виступами за кордон, каже тренер Олег Гаделевич. За кордоном показові виступи були. Саме мій учень Микола Васильович Басістий у складі команди їздив за кордон. Це саме в Польщу на фестиваль бойових мистецтв. І їздили в Америку для презентації бойового гопака. От, вони там були в різних містах, презентували українську бойову культуру, козацьку бойову культуру, саме бойовий гопак. Олег Гаделевич додає, бойовий гопак – це не тільки спорт, але ціла система, де займаються фізичним та духовним розвитком особистості. Прививаємо їм любов до рідної землі, до рідної культури і возимо дітей в походи, мандрівки місцями козацької бойової слави, розказуємо про історію козаччини, для того, щоб вони надихалися цією енергією і якби її вже несли в доросле життя. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.